Теплові смуги землі та їх вплив на природу. Польоти космонавтів не залишили жодних сумнівів у тому, що земля куля, яка обертається навколо сонця і своєї осі. А оскільки наша планета має кулясту форму, сонячні промені падають на земну поверхню під різними кутами і нагрівають її нерівномірно. Земну поверхню умовно поділяють на частини, які називають тепловими поясами землі. Теплові пояси відрізняються між собою кількістю тепла, що надходять від сонця. На екваторі, де сонячні промені падають прямовисно, земна поверхня нагрівається сильніше. Чим ближче до полюсів, тим менше нагрівається поверхня землі. Температура повітря знижується в напрямках від екватора до полюсів. На землі виділяють такі теплові пояси. Жаркий – два помірних і два холодних. Кожному поясу властиві певні температури повітря. Жаркий тепловий пояс розташований по обидва боки від екватора. Сонячні промені тут падають майже весь час, прямовисно. Протягом року жарко і не буває зими. У зимовий період на цій території переважає сезон дощів, а літо дуже спекотне. Між жаркими холодними поясами у північні та південні півкулях розташовані помірні теплові пояси. Сонце тут ніколи не буває у своєму зеніті. У помірних теплових поясах сонячне проміння падає на поверхню землі по різному. Узимку похило, влітку більш прямовисно, тому воно прогріває ґрунт і повітря нерівномірно. Ці пояси характеризуються чітким розмежуванням півроку – зима, весна, літо, осінь. Для кожного сезону властиві свої показники температур узимку тут холодно, а влітку тепло. Чим ближче розташована територія до холодного поясу, тим зима холодніша і, навпаки, літо тепліше і триваліше при наближенні до екватора. У холодних теплових. По ясах землі протягом року переважають низькі температури. У полярній зоні сонячні промені дають мало тепла і погано нагрівають землю. Температура повітря взимку становить мінус 40 градусів, а влітку повітря прогрівається до нуля градусів. Узимку тут триває полярна ніч і сонце. Півроку не з'являється на небі. Холодні вітри гуляють людяними просторами. Інші півроку сонце не заходить за горизонт, триває полярний день. Проте сонячні промені в цей час слабкі і майже не гріють, тому що сонце ніколи не піднімається високо. За коротке полярне літо не встигають розтанути сніг і лід. Залежно від того, у яких півкулях розташовані холодні теплові пояси, їх території ще називають північним і південним холодними поясами. Отже, обертання землі навколо сонця, куляста форма нашої планети і нахил земної осі є причинами неоднакового нагрівання повітря і земної поверхні, оскільки тепло на землі розподіляється нерівномірно на планеті існують розташовані по обидва боки від екватора теплові пояси. На глобусі і картах теплові пояси Землі обмежують уявними лініями, що мають свої назви. У північній півкулі холодний тепловий пояс, що міститься біля північного полюса, обмежений північним полярним колом. А в південній півкулі цей тепловий пояс розташований біля південного полюса, обмежений південним полярним колом. Земна вісь уявна вісь обертання землі, що проходить через її центр та перетинає земну поверхню у південному і північному полюсах.